Добрый вечер. В эфире Прайм на телеканале АТР. Это время, когда мы обсуждаем наиболее важные для страны и человечества темы и беседуем с людьми, которым, как я выражаюсь, есть что сказать. Сегодня у нас в гостях Юрий Иванович Костенко, человек, который в очень интересный день пришел ко мне в студию. Этот день 29-летия подписания Беловежских соглашений о развале, собственно, Советского Союза. А Юрий Иванович, он автор книги про ядерное разоружение Украины. Здравствуйте. Добрый вечер. Вот, и это все связанные вещи. И, наверное, тогда так не казалось. А сейчас это мы понимаем, что это напрямую связано с нашей нынешней жизнью. Если бы тогда что-то было иначе, то кто знает. Ну, давайте начнем вот с чего. Раз уж у нас программа будет сегодня под таким в рубрике «Вспомнить все», потому что на 30-летие дурак вспомнит, а на 29 лет только мы с вами. Ну да. Вот, как вообще как вы оцениваете события 29-летней давности 8 декабря 91 года сейчас? Я ж прийшов в політику з науки в лавах Народного руху України за перебудову. Тобто це була та альтернатива як комуністичному тоталітарному режиму, так і тому, що подальший шлях ми бачили України уже поза Радянським Союзом. Ну, вы праздновали, короче, как все нормальные люди. І тому для нас 24 серпня – це був визначальний день прийняття акту про незалежність. Потім велика наша робота полягала в тому, аби якомога більше громадян України підтримало акт про незалежність. І 1 грудня відомий всім вже референдум відбувся із переконливим результатом, що українці хочуть все-таки жити в незалежній державі. Я просто забув. Більше 90%. Так, більше 90%. Саме головне, що всі без виключення регіони, включно із Кримом, дали більше половини голосів за незалежність держави. 8 грудня я чудово пам'ятаю цю дату, тому що одразу по приїзду Кравчук зібрав невелике коло керівництва руху, до якого я входив, і давав нам вичерпну характеристику, що відбулося у Біловежській пущі і що він привіз. Чому ми, саме рухівці, так до цього пильно відносилися? Річ у тому, що вже тоді багато із нас розуміли, що Росія просто так не відпустить Україну. Тому що вся історія так званої Російської імперії була пов'язана із присутністю України в цій історії. Без України, без Києва нет Москви. Абсолютно. Без України ніяка Російська імперія не виходить. Є якась там орда монгольська і її, так би мовити, коріння в Російській імперії. Отже, ми дуже ревносно відносилися до теми незалежності. І в Біловежській угоді, яка створила СНД, як ви пам'ятаєте, тобто співдружність незалежних держав, там уже ми побачили і певні загрози для щойно проголошеної української незалежності. Попри те, що це вже говорилося про... Вот саме головне. Ну, саме головне те, що в СНД передбачалося знову якесь об'єднання країн, які щойно вийшли з Радянського Союзу. Ви ж розуміли, що це була така певна, я не знаю, українською як прокладка така. Тобто вони ж не могли там вийти і сказати, ну все, там 70 років там до побачення, всі вільні. Ну. Це ми чудово розуміли, але я вам скажу, як уже учасник всіх подальших проблем, пов'язаних із цією угодою про СНД, як уже через рік Росія пропонувала змінити прийнятий в Біловежській пущі документ і вже створювати знову наднаціональні органи. Тобто знову повернення до... Тобто цей рефлекс імперський, він спрацював дуже швидко. Дуже швидко. І деякі кажуть, що це сталося там під час чеченських війн, але це вже була середина 90-х. Тобто ви відчули, що вони хочуть повернути Радянський Союз набагато раніше, ніж багато хто. Більше того, я був в складі державної делегації в Москві. Це був січень 93-го вже року.
коли Єльцин запропонував підписати нову угоду по СНД, де вже з'являлися Мінськ як столиця СНД, де вже з'являлися наднаціональні органи, які будуть координувати і спрямовувати діяльність країн незалежних, які ввійшли в СНД. Але ми чітко прослідкували уже тенденцію до повернення структури радянського управління, і тому Кравчуку було поставлено буквально ультиматично питання про те, що він не має права підписувати такого роду документи в Мінську. І Кравчук якраз через тиск руху не підписав цей новий статут. Ну і ця ідея провалилася і відійшла. І Україна стала таким собі дисидентом в СНД. Точно? Не тільки дисидентом, а на Україну тоді Росія почала сильно тиснути, в тому числі і це стосується вже безпосередньо ядерного роззброєння України. До цього моменту Росія думала, що Україна у складі СНД неоімперії російської буде володіти певною частиною цього так званого потенціалу під керівництвом і управлінням російських збройних сил. Сама ідея по собі про роззброєння – це була певна помста з боку Росії, яка зрозуміла нарешті, що Україна не буде таким слухняним молодшим партнером. Так? Ну, трошки і так, і трошки не так. Росія з самого початку не хотіла визнавати юридичне право України на ядерну зброю. Ну, третій у світі ядерний потенціал. А коли вони сказали «ні, ми не хочемо», і коли з цим погодилася Америка? В наших усіх документах, які приймала Верховна Рада України, це відбулося ще до незалежності в 90-му році, коли приймали декларацію про державний суверенітет, скрізь констатувалося наші мирні прагнення стати без'ядерною державою в майбутньому, але скрізь говорилося в майбутньому. Тобто про тимчасове роззброєння... Це мав бути довгий процес із різними передумовами щодо того, як це робити, там, і за які кошти, до речі, це ж дуже дорога програма знищення ядерної зброї. Я вже не кажу про такі речі, як чим захищатися, що має бути натомість. Тобто обговорили питання і НАТО, членство України в НАТО замість ядерної зброї, обговорили питання фінансової допомоги, обговорили питання гарантій національної безпеки. Це окрема тема, яку я хотів би більш детально. Ми дуже все подробно обговоримо. Це дуже важливі питання, кожен крок важливий. Так. І от Верховна Рада України з приводу без'ядерної України ухвалила декілька рішень. Спочатку, ще перебуваючи в складі Радянського Союзу, Українська РСР, декларація про державний суверенітет. Потім, коли проголосили незалежність, то в жовтні 91-го року заява була Верховної Ради про набуття без'ядерного статусу. І в квітні 92-го року була постанова Верховної Ради України, як ми будемо рухатися до без'ядерного статусу. А навіщо взагалі це було? Ось зараз ми просто там, як росіяни говорять, заднім умом всі крепкі, да? Навіщо було так поспішати? Навіщо там, який тиск був на нас, з якого боку? Просто, а чому не поділити там на 3, на 4? Там Казахстан же? Казахстан і Білорусь. Так. Коли Союз розпався, то на території з 4 держав ядерна зброя. Якщо точно згадати, так. На першому місці, звичайно, найбільша кількість ядерної зброї залишилася на території Росії. Ми на другому місці. Але це колосальний потенціал. Якщо порівнювати, наприклад, те, що Україна отримала у вигляді ядерних тактичної стратегічної зброї, то жодна країна, окрім США, не могла з нами навіть не те, що там конкурувати, а і близько. Всі країни, які мали ядерну зброю, Китай, Франція, Британія, разом взяті їхні стратегічні, тактичні боєзаряди були набагато меншими, ніж те, чим володіла Україна. Менше в порівнянні з населенням? Ні, по кількості ядерних боєголовок. А тобто у нас було більше за Росію? За Британію, Францію і Китай разом взятих. Разом взяти. Менше, ніж Росія, тобто тверде, таке упевнене третє місце. Так. Після США, Росії ми були на третьому місці і могли своєю ядерною зброєю в будь-якій точці світу боротися з противником, так назвемо це.
Отже, Тобто пускові установи, ну все. стратегічна зброя досягала будь-якої точки світу. Тактична, оперативно-тактична дозволяла в ближніх боях знову ж таки перемагати любого суперника, включно з Російською Федерацією. Таке було. Тепер питання ключове, а чому відмовилися від цього всього? Ну, можна так сказати, романтизм. Рожеві мрії, Але мир. я, дослідивши цю річ дуже детально, бо я написав історію ядерного роззброєння України у 2015 році, ця книга вийшла Покажіть. в широкий світ, а це вже англійська версія. Це вже Гарвардський університет в листопаді цього року здійснив переклад, і ця книга вже вийшла дійсно у широкий світ. І що дуже важливо в цій історії, це не є там мої спогади, там не є якісь там мемуари, це виключно документальне зібрання всіх тих матеріалів, які стосувалися ядерного роззброєння України. В хронологічному порядку. Більше того, я ж був першим керівником державної делегації на переговорах з Росією щодо ядерного роззброєння. Вів переговори з Сполученими Штатами Америки. У мене накопичився колосальний архів всього того, що стосувалося ядерного роззброєння України, включно із майже всіма публікаціями того часу у засобах масової інформації всього світу, не тільки там України чи Росії. І ось я хочу якраз і акцентувати увагу на тому, що... Вам потрібна книга? Ні. Не, просто нехай стоїть. Акцентувати увагу щодо того, що Україну ніхто не примушував. На початкових стадіях не примушувало до ядерного До якого року роззброєння. ніхто не примушував? До 92-го року, фактично. Але Україна в силу, ну, я буду це називати більш дипломатично, незнання, звичайно, що таке ядерна зброя. Загалом незнання того, що таке національний інтерес. Ну, хто керував Україною у перші роки незалежності? От перед вами сидить міністр з 92 по 98 роки, представник руху. Але це міністр екології, пізніше і ядерної безпеки. Ще було два міністра, це Пензенник, так званий реформатор, відповідав за економічну реформу, і півроку Ігор Федорович Юхновський, перший віце-прем'єр-міністр. Оце вся, так би мовити, демократична частина українського уряду. А інші це колишні радянські співробітники партії і уряду. Госпартактив в усій красі. Тому цей госпартактив не розділяв і не поділяв нашу позицію демократичних представників щодо того, що Україна, ставши незалежною, повинна керуватися виключно своїм національним інтересом. А ви висловлювали такі думки? Ну, ви казали, що якщо ми позбавимося ядерної зброї, то Росія може бути загрозою. Тут все є. Так? Тут все є про те, що скільки Кравчуку намагалися донести інформацію, що Росія не може бути нашим стратегічним партнером, бо вона не відмовилася від свого імперського минулого і прагне, до речі, до реанімації Радянського Союзу. Ми з цього почали передачу щодо того, що СНД для Росії, для нас, це, як казав Кравчук, це механізм розведення мирного між колишніми братніми республіками. А Єльцина це був механізм повернення в Радянський Союз. Вигляді. І тому абсолютно тут ми на паралельних курсах йшли. Ми трохи будемо так стрибати з теми на тему. А як ваше враження? Єльцин був імперцем? Так. Класичним тільки. Чим відрізнявся Єльцин, наприклад, від іншої партноменклатури? Він був дуже рішучий, і його Захід почав сприймати як реформатора, коли він фактично став тараном по розбиванню Радянського Союзу. Саме Єльцин у Біловежській пущі привіз проєкту цієї угоди СНД, де написано було, що Радянський Союз припиняє своє існування. Тобто ця фраза, її авторство належить, ну, може бути особисто Єльцину, може бути комусь, але він це привіз і він запропонував це. Звичайно, це Єльцин і команда, я б так сказав. І це те, за що його Захід
почав сприймати як унікального реформатора. І друге, в перші роки біля Єльцина дійсно була сформована команда російських Таке реформаторів. демократичне коло, скажімо Звичайно, так. там і Гайдар був, і там величезний І пласт було таке враження, російських що демократів. який би не був Борис Миколайович, він була така людина, як би сказати, не знаю навіть словіка підібрати, контроверсійна людина така була. Контроверсійна. Але ж навколо нього були люди демократичного складу, відбувалися процеси демократичні, і Захід, напевно, подумав, що все, що цієї імперії більше не існує. Так. Але коли вже в 92-му році Єльцин почав політику про повернення земель, я маю на увазі республік, які вийшли, через механізм СНД, і ініціативи все більше були спрямовані на те, щоб створювати новий центр, хоча його називали, що це буде міський центр, для того, щоб не було асоціації з російським тиском, але всі розуміли, що домінувати в цьому центрі буде тільки російський інтерес. То одразу ж, як я вже згадував, саме ми, представники опозиційної меншості Демократичної Верховної Ради, активно протидіяли цьому процесу, і так як тоді рух був дуже популярний серед людей, то ми буквально шантажували Кравчука, що якщо він підпише цей статут... Вулицею шантажували. Так, що ми не допустимо цього, не допустимо. І це припинило, так би мовити, з боку української влади, принаймні з боку Кравчука, спроби як пройти між крапельками, підписати там статут, а нам сказати, що це нормально. Я хочу повернутися до Єльцина все ж таки. Це ми продовжимо. Часу багато ще. Ось особисто Єльцин щось висловлював на адресу України такого імперського, тобто ви, ми, може, браття, менше, я не знаю там. Я особисто з Єльцином... Чи його люди там від нього передавали щось? Особисто маю враження по Єльцину. Коли він вперше ще голова Верховної Ради РСФСР прилетів в Київ підтримувати українську революцію. Коли це було? Це було в 90-му році. Це було восени 90-го року. А він тоді ще не був обраний президентом Російської Федеративної СРСР? Це вже в 91-й рік. Я пам'ятаю, добре, 90-й рік він тоді був опальним. Точно. Та навіть Горбачов його переслідував, тиснув на нього, а він був така людина символу свободної Росії. От він вмів себе позиціонувати як людина прогресивна, демократична. І, до речі, щира така. Так, дійсно. Його там зустрічали, до речі, в аеропорту в Борисполі ми. Та ви зустрічали, я ж знаю, хто. Здогадуюся, хто. Чорновіл, напевно, там. Чорновола тоді не було, а тоді в рухівському керівництві були інші. Драч, Павличко. Відомі такі українські діячі. І був сегмент з ним розмов, і він якраз говорив про те, що Росія покінчила, мається Російська Федерація покінчила з імперським минулим, і що вона бачить в розвиток в демократії, в дружбі з Україною, все інше. Але коли Єльцин став уже президентом, я вже побачив іншого Єльцина. Це було вже в 92-му році, коли відбувалися переговори в Бішкеку щодо теми і ядерного роззброєння, і наповнення СНД, як Росія казала, новим змістом. І це вже у тих проєктах документів, які привозились з Кремля, отакі цілі стоси проєктів, угод, яких ніколи не бачила інша сторона. І це протирічить міжнародним протоколам і міжнародній практиці. Тобто, тому що процедури погоджування не було. Не було ніякої процедури. Приносили, викладали на стіл Кравчуку. Біля Кравчука справа сидів Зленко, міністр закордонних справ того часу. Ми, члени делегації, сиділи, умовно кажучи, за ними. І я, знаючи, бо я вивчав міжнародне право в Київському держуніверситеті, знаючи практику, просто дивувався, як можна підписувати щось, коли ти навіть не бачив в очі цих документів. А ви були впевнені, що він не бачив, Кравчук до цієї меті не бачив? Тому що коли ми делегацією збиралися на переговори, то там говорили загальні теми. Але ніяких проєктів угод члени делегації не мали на руках.
А потім росіяни прямо в цьому залі переговорному роздавали їх. І там я вже бачив Єльцина іншого. По-перше, це вже як президент Росії. По-перше, це людина досить така авторитарна. От. І на перших засіданнях так, Лін Макарович, этот документ очень важен, надо підписувати. Ми ж сиділи і намагалися там Кравчуку, що особливо по темі ядерного роззброєння, що не можна брати на себе зобов'язання, коли ще не розглядала це питання Верховна Рада. Немає абсолютної жодної стратегії. А Кравчука вже примушували підписувати документи, і це почалося з 30 грудня в Алма-Аті, коли він вже підписав один із документів 30 грудня якого? 91-го року. Він підписав один із документів, де брав на себе зобов'язання позбутися усієї ядерної зброї. Причому без Кравчук. Без того, що Верховна Рада писала у майбутньому. Бо Росія привозила документи із цих слів не було там. Ні. Там це важливо, росіяни знали, що роблять. Та, звичайно. Там були вже в 92-му році дати, що тактичну зброю до 92-го року вивести, стратегічну до 96-го року. І, тобто, на вашу думку, Борис Миколайович ставився до Кравчука як до підлеглого свого? А це він не тільки до Кравчука, а практично до всіх. От. Єдине, коли Єльцин, це ж відомий факт, що Єльцин любив випити. Коли вже після перерви обідньої і знову поверталися на засідання сесійне, то Єльцин вже позиція пом'якшувалася, вже, значить, посмішки, жарти, і багато в такий спосіб угод, небезпечних для української державності, не були підписані, вони були на доопрацювання відправлені і все інше. Оце така особливість після Єльцина. Обіду він працювати не хотів. Ну, просто це вже не праця була, а так, розмови, жарти. Або підписувалися документи, які не носять, принаймні, загрози для національних держав. Парадокси, до речі, по ядерній тематиці полягали в тому, що Казахстан, маючи також велику кількість ядерних боєголовок стратегічних, він у деяких угодах не фігурував. Назарбаєв займав спочатку дуже жорстку позицію, і він не приймав роззброєння за російським сценарієм. А як його примусили? Дуже просто. Росія взяла Казахстан під ядерну парасольку, Ташкентський договір 92-го року. ОДКР, яким і сьогодні козиряє Росія, в темі Карабаху в тому числі. І саме головне інше – економічні дивіденди. Казахстан і Білорусь отримали газ набагато дешевше за світові ціни. І гроші за Байконур, напевно, теж. Ну і багато іншого. І, тобто, якщо говорити про компенсації, які отримали і Білорусь, і Казахстан, вони передали Росії просто в управління. Ну, грубо кажучи, їх купили. Так. Їх купили. Так. Це виглядає і досі абсолютно. Так. Нас. Україна, знову ж таки, в силу того, що опозиція була дуже сильною, національна опозиція, Україна обрала шлях все-таки поетапного ядерного роззброєння. І цей шлях давав Україні можливість отримати колосальні дивіденди. Це я вам кажу, вже називаючи речі своїми іменами. Те, що Росія говорила, що ви віддайте боєзаряди, а все, що там стосується подальшої ліквідації стратегічних носіїв, шахтних пускових установок, це нас не стосується. І вони таку угоду привезли на черговий раунд переговорів по ядерному роззброєнню. Це вже був 92-й рік, березень місяць, і ніхто навіть і не підтримав це. Кебич, це білоруський прем'єр-міністр, Назарбаєв не підтримав, і тому це було відкинуто. Тому що виходило так, що саме цінне віддавайте Росії боєголовки, а всі проблеми залишайте собі і своїм бюджетом вирішуйте всі ці проблеми. І саме після цього з'явився так званий Лісабонський протокол, де Сполучені Штати Америки запропонували дійсно стратегію ядерного роззброєння поетапно, стратегію, де Україна визнавалася власником ядерної зброї, стратегію, де Україна могла, використовуючи свій статус ядерної держави, тимчасової, але ядерної держави, отримати величезну кількість міжнародних дивідендів і в плані економіки, і в плані політики, і в плані своєї безпеки. Що пропонували і що дали?
першу чергу Сполучені Штати Америки пропонували допомагати Україні в ядерному роззброєнні і розвивати стратегічне партнерство. В чому полягала допомога? Як ви знаєте, в ядерних боєголовках є величезна кількість ядерних матеріалів, це високозбагачений уран і плутоній. Високозбагачений уран можна використовувати для виробництва ядерного палива, а у нас більше 50% електроенергії виробляється на атомних електростанціях. Досі так? І так, зараз 68, до речі. 68, Так. вибачте. І це відкривало для України колосальні можливості. Друге, це плутоній, який також є в боєголовках. Можна було використовувати в вигляді механізму застави в країнах ядерних. Це 5 країн, як ви знаєте. І тоді МАГАТЕ могло через свої механізми відкривати Україні доступ до фінансових ресурсів, тобто як матеріальна застава. До речі, щоб ви розуміли, що це за цінності. 1 тонна плутонію коштує від 500 до 1 мільярда доларів. А скільки в Україні було на той час? А в Україні було приблизно, бо це ж топ-сікрет, ніхто не міг. Я ціле розслідування проводив, щоб дізнатися приблизно, скільки в Україні було боєголовок і скільки там було ядерних матеріалів. Але за оцінками приблизними це 100 тонн високозбагаченого урану і така ж кількість плутонію. Тобто десь сотні мільярдів. Так, ми передали все це Росії, і це обчислюється мінімальними такими оцінками, як матеріальна цінність, тому що є ціна виробництва урану і плутонію. Більше 100 мільярдів доларів. Знаєте, скільки нам Росія повернула в вигляді ядерного палива? Не знаю. На 980 мільйонів доларів ядерного палива. Тобто ми задарма просто, як росіяни кажуть, на халяву? На халяву. США дуже важливо пропонували нам розвивати в контексті ядерного роззброєння партнерство, яке стосувалося набуття членства в НАТО прискореними темпами. Це в 92-му році Держдеп США написав Кравчуку таку стратегію, яку ми могли отримати, якщо після того, як Україна позбудеться ядерної зброї, одночасно ми входимо у НАТО. Тобто систему колективної безпеки. 92-й рік. Саме рік. в НАТО чи в НАТО? В НАТО. Ну, це система колективної безпеки. Повноцінно, так. Тобто остання ракета, грубо кажучи, в обмін на останній крок до НАТО. Да? До речі, в 92-му році я опублікував в «Голосі України» статтю «Ядерна зброя України. Благо чи зло». І там така і фраза є, що остання боєголовка з української ядерної зброї має бути знищена тоді, коли Україна стане повноправним членом Європейського Союзу і НАТО. Це цілком логічно. Ну, принаймні НАТО, та точно. Так. А який рік це мав бути? Якщо говорити тепер про терміни, то їх визначила Верховна Рада, ратифікуючи договір СТАРТ-1 про скорочення стратегічних наступальних озброєнь. Ми визначили, що за 7 років Україна може знищити 42% боєзарядів і 36% носіїв. В Україні на той час було 176 стратегічних носіїв. А щодо боєголовок, то боєголовки мали по 6 окремих боєзарядів і по 10. Тобто, як би Україна витримала ту умову, да? Тобто остання боєголовка – це останній крок до НАТО. То це десь там 2005 рік, напевно, так? Ні? Більше. Тому 2010. що це тільки 42 і 36 стосувалося частини ядерної зброї. А якщо говорити про всю, то там в ратифікаційній постанові, а це закон, було вказано уряду, що треба вступити в переговори окремо, щодо, уже можна тільки з США, без Росії, щодо знищення інших боєголовок. І на яких умовах. Бо те, що пропонував договір СТАРТ, воно надзвичайно руйнівне. Там пропонувалося знищувати шахтні пускові установки. Я на переговорах в Штатах питав, для чого Україні
яка, наприклад, вже позбавилася боєголовок, знищувати шахтні пускові установки. Ну, Це так. було для Радянського Союзу, який мав випуск ядерних боєголовок, і його ніхто не контролював. А Україна не має боєголовки, для чого руйнувати? В ту шахту можна, це вже я вам кажу як екс-міністр охорони довкілля, можна було всі відходи, і радіоактивні, і хімічні складувати, і на 100 років ніхто б про це не піклувався. Це було б безпечно. Україна переповнена ж відходами різними, починаючи від чорнобильських, закінчуючи хімічними. Тобто Україні нав'язала Росія не просто ядерне роззброєння. Я це називаю ядерним розоренням, тому що процедури, за якими мав знищувати Радянський Союз стратегічні носії, була надзвичайно збитковою. У нас у Кіровоградській, у Миколаївській області, де найпотужніші були стратегічні носії з 10 боєголовками, коли взривали шахти, то в навколишніх селах вода зникала. Тому що шахти будувалися у гранітному щиті. І тому те, що робила Україна, тим більше це робилося здебільшого за власний кошт. Я вам наведу одну дуже вражаючу цифру. Майже нічого не отримали в матеріальному сенсі? Ні. Україна, коли розробила уже не Україна, а Верховна Рада всю стратегію ядерного роззброєння, поетапного і все інше, і підрахувала, а скільки для цього потрібно коштів, ми вийшли, українські фахівці дали 4 мільярди доларів, а американські 6 мільярдів доларів. Це вартість програми. А бюджет тих років, знаєте, який був в Україні? Тоді була гіперінфляція. Такий Точно самий, підрахувати до 10 мільярдів доларів. Хіба можна приймати програму якусь, будь-яку, в таких... Слухайте, у мене немає іншої версії просто, що це була зрада з рахунок того, що Росія тупо купила когось з керівництва або багатьох з тодішнього керівництва України. Просто я маю уявлення, як вони працюють з людьми, на яких хочуть вплинути. В них грошей багато, вони все люблять, вміють. І просто як ви все описуєте, це дуже невигідно для України. Дуже. Не просто невигідно, це просто дуже невигідно. Це катастрофа. Піти на це і з боку національної безпеки, з точки зору національної безпеки, з точки зору економіки, з будь-якої точки зору. А що ми отримали взамін? А от отримали сьогоднішній стан української економіки. Економіка раз, і Будапештський меморандум, без жодних зобов'язань. Підійдемо, так. Але я по економіці, що ми отримали? Ми за свій власний кошт, тому що Америка давала тільки так звану технічну допомогу. Це те, що стосувалося знищення шахтних пускових установок, будівництва невеличких поселень для ракетників українських і безпосередньо давала на цю суму техніку. І це обчислювалося загальна сума 380 мільйонів доларів. При програмі, наприклад, на 6 мільярдів. А все інше – це Україна і державний бюджет. І, до речі, до сьогоднішнього дня з державного бюджету фінансується програма утилізації носіїв твердопаливних, які складовані в Павлограді, що виготовляв ці носії. Тому це абсолютно безглузда з точки зору будь-якої логіки програма. Кого особисто ви звинувачуєте? Чого Україна пішла цим шляхом? Я не можу погодитися з тим, що в той час купували. Тоді такої практики не було. Але це був з одного боку не тиск. Росія дійсно використовувала всі важелі, той же Єльцин демократичний на переговорах, коли ми проводили переговори вже з Росією в 93-му році, як голова делегації поїхав в Москву, то Єльцин заявляв таке, коли я сказав, що Україна і ядерна зброя України – це наша власність, рішення парламенту, закон, на що керівник російської делегації, а у нас нет полномочий вести переговори з ядерним государством, ви не можете бути ядерним государством. Кажу, немає, так немає. І ми не будемо обслужувати боєголовки, заявив. Знаєте, що я сказав? Тоді ми звернемося до третьої сторони. Не ви ж одні ядерна країна, є інші. Якби побачили, що відбулося в російській делегації, в делегації, почалися там дзвінки до Єльцина, що тут Костенко хоче весь світ знищити. Так Єльцин сказав, що ви скажіть, він позвонив Кравчуку і сказав, що ми ж можемо вам крантики перекрити. Нафта, газ. Тобто шантаж газовий почався тоді? Саме тоді? Ця фраза увійшла в анали переговорного процесу з Росією, що Росія вже почала показувати свій істинний
характер і обличчя. Це було а не це. 28 років Це тому. так. І друге, біля Кравчука працювало дуже потужно російські спецслужби. Якщо говорити про наше міністерство, я прийшов в уряд в 92-му році восени. Ну, мені дивно було, що, як правило, засідання уряду супроводжувалося такою приблизно тезою, що там кудись треба якісь рішення приймати. І вставав міністр і казав, так, це треба приймати, тому що Росія це прийняла вже. І це для мене Росія це як зразок. Абсолютно. Не просто зразок. Вони продовжували спілкуватися по телефону. Тобто ви відчували це, що керівництво не тут десь знаходиться? Абсолютно. Кремль як керував, так він і керував далі. А от попри те, що жодного такого умови не було підписано про залежність, формально, але неформально вони керувалися. Абсолютно. В книжці, до речі, є документ дуже важливий для розуміння того, чого так Україна йшла в темі ядерного роззброєння. Цей документ розробило Інститут США і Канади. Ну, це найбільш розвідувальний центр Радянського Союзу. І в 91-му році, коли вже Союз розпадався, цей інститут запропонував стратегію, що робити з ядерною зброєю Радянського Союзу. І цю стратегію він поклав на стіл і Сполученим Штатам Америки. І суть цієї стратегії дуже проста. Спочатку треба примусити Україну і інші пострадянські республіки взяти на себе всі зобов'язання, які стосувалися боргів радянських. Радянський Союз боргував Заходу 60 мільярдів доларів. Це державний борг. Його розподілили між усіма республіками. За кількістю населення? Чи? Ні, за тим, який ВВП був. Тобто, скільки економіка продукувала і скільки республіки. Україна в загальнорадянському виробництві була 17,36%. Це ВВП Давайте рахувати. Ну, це скільки? Ну, це 17 мільярдів. Майже 20 мільярдів. Відмовилася тільки від цього принципу Прибалтика, вона не визнавала, що вони взагалі, що вони окуповані. Вони окуповані і все інше. А всі інші, значить, потім це використовувала Росія, так як грошей не було ні в кого. Казала, ми заберемо ваші борги, але ви відмовляєтеся там від цього. Тобто йшла дуже масована робота. І от це все розробив Інститут США і Канади. А друге, коли... Російський? Звичайно. Це, тоді це радянський Арбатов. Академік Арбатов. Точно, я хотів сказати, це Арбатов, просто я його не знаю особисто, але знаю, що він розвідник же такий. Ну, звичайно, це професійний розвідник, хоча він називався академік, але це був найпотужніший. І коли Україна візьме на себе зобов'язання стати безядерною, от тоді хай США визнають... Сполучені Штати піддалися на це? Ні. Попри всі ці рекомендації, не піддалися. Але я і почав з того, що Штати готові були по-іншому сприяти Україні у процесі ядерного роззброєння. Я зрозумів, що відбулося. Штати могли інакше діяти, але тодішнє українське керівництво погодилося з умовами Росії. Абсолютно. А російське дуже просте було. Я був головою делегації недовго на переговорах. Чому? Тому що я категорично відмовлявся парафувати угоду, за якою всі боєголовки передавалися Росії. Ну, що зробили? Мене поміняли на Шмарова, він вже покійний, як кажуть, царство небесне, але він буквально зразу ж парафував ці угоди, і в Масандрі в 93-му році в вересні вже підписали міждержавну угоду про передачу всіх боєголовок Росії. Як тільки це відбулося, одразу Штати по-іншому почали... якщо ви, брати слов'яні, між собою вирішили, навіщо нам втручатися? Абсолютно. Це як і зараз. Знаєте, як би там уявити, що Україна погодилася спілкуватися, напевно, наприклад, з ДНР, ЛНР, то Захід скаже теж, слухайте, будь ласка. Якщо ви хочете розмовляти один з одним, будь ласка, розмовляйте. Якщо посередники не потрібні, що ми будемо нав'язуватися тут? Один до одного я ж якраз через Будапештський меморандум хотів перейти до сьогодення. Переходь. Будапештський меморандум. Так, з точки зору міжнародного права, це не юридично зобов'язуючий документ. Це про намір, це така умова про наміри. Є таке формулювання. Американці використовують це як запевнення в безпеці. І вони виконують цей договір, вони ж на нас не нападають, вони нам допомагають проти російської агресії і все інше. Але для того, щоб це був міжнародно-правовий документ, то потрібно було, як в випадку з Австрією після Другої світової війни, де США і СРСР гарантували безпеку, територіальну цілісність в обмін на те, що Австрія не буде членом НАТО.
І вона до сьогоднішнього дня не є членом НАТО, хоча в Європейський Союз входить. Таку процедуру якраз Верховна Рада пропонувала уряду і Кравчуку, а потім і Кучмі. Саме на зразок Австрії. Так. Але Міністерство закордонних справ України не працювало як Міністерство українських закордонних справ. Воно здебільшого працювало на підтанцьовках, я так називаю, російських сценаріїв. І тому вийшли на оцей так званий документ, де це не гарантія, а це запевнення у гарантії. Так воно в англійській і версії, і запевнення у гарантіях безпеки. Це дві великі юридичні різниці. Але я не можу категорично погодитися із тим, що зараз відбувається в українській владі, що це папірець. Будапештський меморандум не спрацював, Кравчук постійно про це плачеться, що нас надурили. Там ніхто нікого не надурював. Саме в початку я ж був присутній в усіх цих процесах. Чітко було сказано, що вас спасе не договір із Росією, по Росії. Це американці казали. Тільки входження в систему колективної безпеки. НАТО вас рятує, бо там є юридичні зобов'язання у випадку нападу на одну із країн захищати. Але ми ж розуміємо, навіть я розумію, я молодший за вас, і такого досвіду немає, але навіть я розумію, що на шляху до НАТО є умови не тільки воєнні, військові, там, а й політичні умови. Звичайно. І політична воля мала бути така, як, наприклад, у Литви, яка просто всі зобов'язання виконала, там доповіла, що все не сідає п'ятірка. Те ж саме Польща. А ми ж цього не зробили. І все. Звичайно, але я вам кажу про можливості. Те, що відкривалося Україні. Вина, в першу чергу, на нашій владі. Звичайно, на нашій владі. 100%. Це тільки вина того, що відбулося з нашою владою. Тобто воля Сполучених Штатів була. І нас не примушували Штати здаватися Росії, здавати весь свій... Більше того, вони пропонували трьохсторонній формат переговорів. Ми відмовилися. Відмовилися тим, що підписали цю угоду з росіянами про передачу боєголовок. Росія сказала, ми всі проблеми вирішили. У Масандрі. Це дуже символично. Що і як тільки відбулося це, Штати припинили точно так же, як вони припинили, коли відбувся так званий Мінський процес. Це дуже важливі речі для сьогодення. Два слова по Будапешту. Минулого року відбулася в Італії конференція «Уроки ядерного роззброєння України». Там були присутні і Росія, і США, і Україна. І коли я запитав фахівці, які приїхали... Якого року, вибачте? Минулого. В Сієні, так. Там росіяни були? Так, в Італії. «Уроки ядерного роззброєння України». Проводив цю конференцію Джорджтаунський університет США. І це інститут, який займається проблемами національної безпеки, і Національний архів вони формують безпеки США. І вони проводили це з точки зору, що сьогодні отримав світ від ядерного роззброєння України. Особливо після анексії Криму, тобто тимчасової окупації. І я у своєму виступі сказав, що це не тільки були помилки українського керівництва щодо такого роззброєння України, але й ваші, кажу, помилки були, зокрема, Сполучених Штатів Америки. Тому що загальна стратегія ядерного роззброєння України, Білорусі і Казахстана – це зменшення ядерної загрози для світу. Так? Так. А сьогодні, скажіть, будь ласка... Зменшилось чи ні? Зменшилось. Да. А сьогодні, кажу, почитайте ці, що в Мюнхені проводять безпекові конференції, що Росія вийшла за загрозами для всього світу на перше місце. До речі, такого не було за радянських часів. Не було. За радянських часів навіть Сталін публічно не дозволяв собі казати, я вас знищу. Так. Просто, а от Путін каже, а я вас можу одним натиском кнопки всіх знищити. А я в рай. Я до раю, а ви там кудись. І тому кажу, те, що було зроблено з Україною, це є приклад, як не треба такого роду масштабні, глобальні проблеми безпеки вирішувати. Більш яскравого прикладу, я думаю, у світовій історії просто немає. Тому ця книжка стала вже бестселером на світовій арені, тому що вона дає відповідь на всі ці питання. Насправді для нас це соромна книжка. Соромна подія. Але все-таки тут єдиний є позитив для України. Раніше Україну в темі ядерного роззброєння сприймали крізь призму російських
фейкових мас-медійних повідомлень, ну і тієї інформаційної війни, яку вона традиційно вела проти України. Зараз ця книжка відкриває очі на те, що Україна не прагнула до ядерної кнопки, як писала Росія. Україна прагнула до того шляху, який був найбільш економічно, політично і безпеково вигідний для нашої держави. Ну, з точки зору того часу. На рівні Верховної Ради. Те, що виконавча влада цього нічого не робила, це інше питання. Отже, Будапештський меморандум, як мені сказали Сполучені Штати Америки, можна і сьогодні використовувати в умовах війни Росії проти України. Чи правильно Зеленський робить, коли каже цей Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ, коли вони кажуть про Кримську платформу міжнародну? Ну, вони кажуть багато, але роблять дуже мало. Я вам скажу таку дуже сумну річ. Коли почалася російська агресія, захоплення Криму, це вже акт агресії. Ну, він доведений, і він визнаний. Це міжнародне право трактує. Якщо тільки хтось твою територію поцупив в той чи інший спосіб, це вже агресор. Ну, це фінал світової ядерної безпеки. Так. То одразу ж на той час міністр закордонних справ Дещиця звернувся до гарантерів США і Британії, і у травні місяці було в Парижі зібрання США, Британія на рівні міністрів закордонних справ, і домовилися про те, що включаються і США, і Британія у процес пошуку, як стримати агресію. Але зараз в Мінську їх немає. Одну хвилину. Це дуже важливо. Тобто, використовувався Будапештський меморандум. Росія не приїхала, бо вона агресор, це зрозуміло. Але домовилися, знаєте про що? Що переговори всі з Росією будуть вестися в так званому Женевському форматі, а Женева традиційно є майданчиком, де ворогуючі сторони шукають компроміс і шукають мирні угоди. І що учасниками цих переговорів буде США, Британія, Україна і Європейський Союз. Але як тільки Петро Олексійович Порошенко став президентом, щось відбулося. Він терміново їде до Меркель і народжується так званий нормандський формат. Німеччина, Франція, Україна і Росія. А вам здається, що можна було взагалі уникнути цього і залишитися в Женевському форматі? Абсолютно. Так про це ж я вам і кажу, що це вже було домовлено у травні місяці 2014 року, здається, там в 20-х І на вашу думку, Сполучені Штати і Британія, Велика Британія, вони відмовилися брати участь в цьому процесі? Вони, коли, так як оце ви кажете, ви можете самі там розібратися, будь ласка. Я тільки знаю, вже це інформація, зрозуміло, неофіційна, що дуже довго була розмова Меркель із Обамою, тодішнім президентом США, на тему форматів, переговорів і всього іншого. І начебто Меркель переконала, що це буде більш ефективний шлях вирішення проблеми України. Ну тоді ж війна вже тривала. А тоді вже війна, але, ну знаєте, якщо говорити про санкції, які застосувалися вже на російську агресію, то найбільший санкційний вантаж все-таки це США. Тягнуть за собою, і Росія найбільше боїться подальших санкцій з боку США. Це правда. А от чи вони будуть? Давайте перейдемо до сьогодення. Ось змінилася влада. В нас 3 хвилини, і я всі ці 3 хвилини залишаю вам. Ось прийшов Байден. І що? Я очікую зміни. Так, я очікую зміни політики, зовнішньої політики США на користь України дуже суттєво. По-перше, Байден дуже добре знає Україну, українську корупцію і владну корупцію. Ну, Україну, він на фронті був, він знає війну, знає Майдан. Да. По-друге, Байден – це професійний політик із глибокими знаннями, що таке політика. І що надзвичайно важливе, у них немає того, що було в Трампа, віри в те, що Росія може в будь-який спосіб бути договірною стороною. Тобто ви впевнені в цьому? Абсолютно. Що Байден не скаже, я побачив в очах Путіна там совість, категорично ні. І тому, виходячи із такого портрету політичного і досвіду Байдена, я можу з легким оптимізмом сказати, що це буде зовсім інша політика щодо України і щодо вирішення українських проблем. Зокрема, я думаю, що поступово все-таки Мінськ буде похований як
абсолютно Через недієвий. активність Сполучених Штатів. Так, і буде формат, де США почнуть, як почав Волкер, пам'ятаєте, яку він активну позицію, де Був час почнуть такий. модератором ставати всього цього процесу. І саме США здатні примусити Росію, знаєте, примус агресора до миру. От через такі механізми і може прорватися цей процес в сторону його спочатку мирного врегулювання, щоб не було гарячої фази війни, а потім через санкційні механізми і через зростання економіки в Україні і життєвого рівня поступово повертатимуться до України і Донбас, і, слава Богу, і Крим. Ну, дай Боже. Це я в цьому впевнений. Питання тільки Абсолютно, так. Ну, ви людина Абсолютно. набагато більш досвідчена, ніж я. Я теж на це надіюся, дуже надіюся. Я в пишу цьому про це впевнений. постійно. Ви просто впевнені. Завершу тим, що коли розглядали Є ще час. закон про автономію Криму, я виступав. А я тоді працював в екологічній комісії Верховної Ради. І я сказав, що Крим не можна відділити від України, тому що це єдина екосистема. Якщо відділити Крим, то я наводив конкретні цифри. Лише плата за воду, ну, щоб водопостачання забезпечувати через канал Кримський, обійдеться в суму більшому, ніж увесь державний бюджет на той час Криму. Тоді останнє запитання, просто хвилинка залишилася. А чи може, на вашу думку, Путін напасти через відсутність води в Ні, окупованому Криму? зараз же питання гарячої війни Путіна проти України – це минуле. Економічно Росія вже не те, що не може там нападати. Економічно Росія вже не здатна витягувати всі ті проблеми, які вона породила останні роки. І Сірія, і Карабах, і Україна. І тому ця загроза зникла. Інша річ. Росія буде дестабілізувати внутрішню ситуацію України, що вона і робить, да. і очікувати, коли вибухне новий Майдан, а тільки вибухає новий Майдан. Тоді вони можуть, і спокуса є. Тоді те, що відбулося в 13-му році, 14-му. Тобто сценарій такий самий. Тільки такий сценарій. А загалом я оптимістично дивлюся не на українську владу, а на те, що світова політика нарешті чітко визначила Росію головним джерелом небезпек світових, головним терористом. І це якраз дасть Україні нові можливості для вирішення не тільки проблем щодо війни, але й проблем свого мирного подальшого розвитку. Але треба чітко заявляти, що починати треба із якості самої української влади. Треба прикладати зусиль нам, Так, в першу чергу. звичайно. Бо нікому більше за нас це не потрібно. Так, і вся практика того, що відбулося з ядерним роззброєнням України, є цьому свідченням. Дякую вам, Юрію Івановичу, Костенко, за те, що прийшов, багато цікавого розповів. Дякую глядачам за вашу увагу. Руський рейх обов'язково буде зруйновано. Обов'язково просто. Ну, а з таким оптимістом в гостях, я думаю, у вас не залишилося жодних сумнівів щодо цього. До побачення. Дивіться АТR.